Привіт всім, скоро Хеллоуін, і тому хочеться читати щось таке страшне і моторошне. І тому сьогодні я підготувала для вас підбірку книжок про привидів. Отже, якщо вам цікаво, то беріть чай, каву і залишайтеся зі мною. І розпочнемо ми з одного з моїх улюблених циклів британського письменника Джонатана Страуда «Агенція Lockwood & Co». Ці книги виходили в Британії і Америці в 2013-2017 роках. А український переклад агенції Lockwood & Co. першої книги «Сходи, що кричать» зараз готується до друку у видавництві «Абаба Галамага». І перекладачем там є Володимир Панченко, який перекладав також «Парті Меуса». Всього у циклі 5 книг. Це «Сходи, що кричать», «Череп, що шепоче», «Прозорий хлопчик», «Тінь, яка крадеться» та «Порожня могила». Щодо вікових обмежень, то ці книги можна читати, починаючи від 8 років. І це таке дуже затишне осіннє читання. А дія романів відбувається в альтернативному Лондоні, де 50 років тому виникла проблема. Проблема полягає в тому, що з настанням темряви з'являються привиди померлих людей, людей померлих в різні епохи. І ось ці привиди складаються з речовини, ектоплазми, і коли живі люди торкаються привидів, вони можуть навіть померти. І ось по всьому Лондону з'явилося агентство для боротьби з привидами. Ефективними методами боротьби з привидами є рапіри, і вони також бояться заліза, і їх обмежує залізо і сіль. І бачити привидів можуть тільки діти і підлітки. Їх перестають бачити люди, яким виповнюється 20 років. І ось у більшості агентств працюють діти і підлітки, а керують ними дорослі. Але є одне виключення – це лондонське агентство Lockwood & Company, в якому працюють тільки підлітки. І ось у першій книзі «Сходи, що кричать» ми знайомимося з Люсі Карлайл, яка приїжджає до Лондона і влаштовується на роботу в агенцію Lockwood & Co. Крім Люсі, в цьому агентстві є керівник Ентоні Lockwood. Це такий романтичний герой, загадковий юнак з дуже сильними лідерськими здатностями. Lockwood належить будинок, де, власне, розміщується агенція Lockwood і компанія. І крім нього, там також працює Джордж Камінс. Це юнак, який відповідає за інтелектуальну складову. Джордж допомагає знаходити старі папери, які допомагають в розслідуванні справ про привиди. Він може знайти в архіві і бібліотеці практично усе. І ось у романах циклу головні герої, агенція Lockwood & Co., вони відправляються в маленькі пригоди, розслідують появу привидів в різних старих будинках. Ми дізнаємося історії цих привидів. В романах дуже хороша детективна складова. І крім того, книги є дуже англійськими. В перервах між битвами і розслідуваннями головні герої п'ють чай з печивом, тортами. Тут дуже затишна атмосфера, тому дуже раджу до прочитання. Наступна книга у підбірці – це книга «Кладовище» Ніла Геймана. Ця книга в 2009 році отримала медаль Ньюбері, а це головна американська нагорода в галузі дитячої літератури. І в Україні вона виходила у видавництві KM Books в 2017 році, тільки це у мене видання з ілюстраціями Кріса Рідела. В Україні вона виходила з іншими ілюстраціями, обов'язково залишу посилання на неї внизу. А на написання цієї книги Ніла Геймана надихнув Рудьярд Кіплінг та його книга «Джунглів». І це історія хлопчика, який росте і якого виховують тільки не дикі звірі, а привиди на кладовище. Головного героя звати Nobody Owens, або скорочено Бот. У нього вбили батьків, і коли маленький хлопчик прийшов на кладовище, привиди вирішили, що вони будуть дбати про нього. У нього є наставник Сілас, який не належить ні до світу мертвих, ні до світу живих. І ось він намагається навчити хлопчика всього, що сам знає, так само, як і інші жителі кладовища. Серед них є привиди вчителів, поетів, істориків, воїнів, є навіть привид відьми. І всі ці привиди намагаються навчити хлопчика всьому, що він знає.
І це історія його пригод, історія того, як він дізнається, хто ж такі гулі і чому вони небезпечні, як він дружить з відьмою, як він навіть пробує піти в звичайну людську школу і там бореться з дітьми, які намагаються буліти інших. Книга «Кладовище» написана дуже цікаво і з іронією, і я її раджу і дітям, і дорослим. Наступна книжка у підбірці – це «Приводи» Рейни Телгемайер. Це комікс, орієнтований на читачів віком від 8 років. В ньому ми знайомимося з дівчиною Кет, яка разом з її родиною переїжджає у маленьке містечко на узбережжі Північної Каліфорнії. Родина змушена переїхати тому, що у маленької сестрички Кет така хвороба, як цистичний фіброз. Це хвороба, при якій слизно копичиться в легенях і є проблеми з диханням. І ось спочатку Кет дуже жалкує про те, що вони переїхали в це маленьке містечко, але вона усвідомлює, що це потрібно для здоров'я її сестри. Там вони знайомляться з сусідами. В цьому містечку дуже багато жителів мексиканського походження, які пам'ятають про своє коріння. І ось Кет жахом дізнається, що всі вони вірять у приводів. А вона також дізнається, що її бабуся також була з Мексики, і коли вона намагалася навчити її маму якимось традиціям, готувати якусь мексиканську їжу чи вшановувати мертву, так як це роблять в Мексиці, то мама, як іммігрантка першого покоління, вона хотіла бути звичайним американським підлітком, не хотіла відрізнятися, і ось вона не хотіла чути про усі ці традиції, а якраз у цьому містечку люди пам'ятають про свої коріння, вони вшановують свої традиції. Сьогодні традиції є те, що раз на рік вони влаштовують велике свято з піснями і танцями і вшановують загиблих людей і зустрічаються з їх привидами. І ось сестричка Кет, вона дуже хоче піти на це святкування, але вона не може через свою хворобу. Сама Кет, вона боїться привидів і боїться, що вони можуть зашкодити її молодшій сестрі. Але зрештою вона усвідомлює, наскільки важливо вшановувати пам'ять загиблих і продовжувати ось ці родинні традиції. І також вона розуміє, наскільки для її сестри, яка дуже хвора, важливо, щоб старша сестра, як вона каже, не боялася смерті після того, як молодша дівчинка помре, а вона вірить, що вона помре, тому що в неї дуже серйозна хвороба, щоб вона продовжувала жити і радіти життю. Наступна книга у підбірці – це «Місто привидів» Вікторії Шваб, книга, яка вийшла нещодавно. Вона орієнтована на читачів віком від 9 років. Це історія дівчинки Кес. Якось з Кес сталася аварія, вона майже померла. І після того, як вона майже померла і її врятував привид хлопчика, вона може бачити привидів. Іронія полягає в тому, що її батьки, вони якраз пишуть книжки про привидів і досліджують привидів, проте самі вони ніколи привидів не бачили, але їм пропонують робити нове телевізійне шоу про привидів світу. І ось вони вирушають у місто, населене привидами Единбург, і беруть разом з собою Кес. І ось ми бачимо це місто очима дівчинки. Тут є багато смішних жартів про різницю між британською, американською, англійською. І також разом з Кес вирушає її найкращий друг привид. І ось вони разом дізнаються про те, що місто справді населене дуже страшними привидами, і Кес хоче дізнатися більше про природу свого дара, бачити привидів і про те, як вона може захиститися від них. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і щасливого всім Хеллоуіна!